Вітаю, друзі! В Associated Press, в одному з найбільших світових видань, вийшла велика стаття, в якій екс-головком ЗСУ генерал Валерій Залужний підтвердив інформацію про штурм його командного центру спецпризначенцями СБУ у 2022 році. Більше того, в цій статті є і інше викриття. Залужний підтвердив про інформацію про те, як безглузді дії і рішення президента Володимира Зеленського завадили успішно реалізувати в повній мірі контрнаступ на Запоріжжі. І про те, скажімо про багато що. Зараз про все розповім по черзі, але головне, Залужний черговий раз нагадав в цій статті, що під час війни з Росією треба думати не про вибори, а про національні інтереси і єдність. До речі, оця інформація про штурм командного центру Залужним не є новою. Більше того, про неї розповідали вперше в мене в ефірі, розповів генерал Кривонос, розповіли і інші генерали. Чому? Тому що це була правда. Раніше головком про це не говорив, і це підтвердив особисто Залужний. Як і те, що штурм його командного центру мав на меті затримання його і обшуки. І навіть про більше. Зараз я про це розповім, але після цієї статті в мене лише одне запитання. Штурм командного центру, зняття головкома відбулися тому, що він у 22-му році зламав плани росіян захопити Київ за 3 роки, завадив їм реалізувати цілі і розумів, як їх перемогти, і тому його хотіли позбутися і потім знесли. То хто ж це ініціював? І чи цей штурм СБУ саме і був цим всім пов'язаний? Тому, от скажіть, будь ласка, саме тому заважали контрнаступу і проведення всіх інших. Саме тому була зірвана мобілізація і випадковий, відверто збіг обставин, я не вірю. Скажімо так, доросла людина. А що відбувається на фронті після зняття Залужного? Ми всі бачимо і так. І легко побачити, коли більше звільнялися території, а коли більше втрачалося. І як проходили тоді компанії військові і як зараз. Далі я вам розповім, що в цій статті. З самого початку кажуть про те, що 52-річний Залужний відмовляється обговорювати свої політичні амбіції, кажучи, що не хоче ризикувати завданню шкоди національній єдності під час війни з Росією, яка наближається, до речі, до своєї 4-ї річниці. Однак на знак свого можливого бажання балотуватися на посаду президента після закінчення війни, на цьому Associated Press наголошує, Залужний вперше публічно розповів про глибокий розрив між собою та Зеленським у цьому інтерв'ю для Associated Press. І тут треба звернути увагу. Попри те, що Залужного поливають брудом, брешуть, вкидають чернуху, голови Банкової, всякі Петрови, Іванови, Золкіни і інші пропагандони. Попри те, що анонімні канали, телеграм-канали, афільовані з Банкової, постійно поливали брудом, Залужний мовчав. Але зараз, коли Associated Press поставив запитання Руба, він відповів. Вперше відповів прямо і підтвердив всю цю інформацію. Звідки ця інформація Associated Press? Хоч би звідти, що на цьому командному пункті знаходились британські офіцери і інші іноземці, про що теж йдеться в статті. Стаття взагалі дуже цікава. Залужний стверджує, що раніше цей інцидент був актом залякування його, який не спрацював. Він ризикував викрити це суперечництво в той час, коли національна єдність була надзвичайно важливою, тому Залужний тоді мовчав. Офіс Зеленського та служба безпеки України відмовилися підтверджувати і взагалі коментувати цю історію. Взагалі, через це Associated Press не змогли підтвердити або спростувати інформацію Залужного про штурм
І з'ясовується, що все так і було. І навіть через роки це викриття загрожує поляризувати громадську думку в Україні в критичний момент війни. Російські війська повільно, але стабільно досягають успіху на східному фронті України, пише Associated Press, і обидві сторони чіпляються за несумісні вимоги, поки США тиснуть на них, щоб вони досягли мирної угоди. Залужний розповів, що під час штурму його офісу у 22-му році він зателефонував Єрмаку, керівнику апарату Зеленського, та попередив, що готовий викликати військовий, щоб зупинити це та захистити командний центр. До речі, згодом це було зроблено. І військовий спецназ з'явився для того, щоб захистити головкома. Тільки те, що особисто головком вийшов і припинив цей конфлікт, вдалося уникнути кровопролиття. Але найцікавіше, що так само Залужний підтверджує, що особливо гострим був спір щодо контрнаступу 23-го року, який зрештою зазнав невдачу. І це визнає генерал, хоча можна було взагалі це, скажімо так, пройти з геть іншим результатом. Але хтось був в цьому зацікавлений. Так от, повертаючись до штурму командного центру, зараз про це розповім, головкома ЗСУ Залужного, він каже, що це сталося в середині вересня 22-го року, коли Україна розгортала ефективний контрнаступ на північному сході. Залужний, тодішній командуючий армії України, вийшов з напруженої зустрічі в штаб-квартирі Зеленського та повернувся до свого кабінету в Києві, який був перенесений в окрему будівлю навмисно, щоб уникнути враження росіян. Вже за кілька годин після цього десятки спецпризначенців Служби безпеки України з'явилися в цьому офісі Залужного, щоб обшукати офіс і штурмувати його. На той час там були десятки британських офіцерів, додає Залужний. За словами Залужника, СБУшники не сказали, що вони шукають, хотіли провести обшук, але він завадив їм переглядати документи та комп'ютери, тому що там була державна таємниця. У присутності СБУшників він зателефонував тодішньому керівнику апарату Зеленського Єрмаку і попередив. Я сказав Єрмаку, що відіб'ю цей напад, бо знаю, як воювати. Потім Залужний зателефонував тодішньому керівнику Служби безпеки Василю Малюку, щоб запитати, що відбувається. Малюк сказав, що нічого не знає про рейд і пообіцяв розібратися в цілому, за словами Залужного. Пізніше Залужний дізнався, що служба Малюка 2 днями раніше звернулася до районного суду Києва з проханням про ордер на обшук за тією ж адресою. Згідно з судовим документом, отриманим Associated Press, агентство хотіло обшукати стриптиз-клуб, який нібито керувала злочинна організація. Ну так. Під час наступу на Сході СБУ якраз і повинно обшукувати стриптиз-клуб, але й маленький нюанс. Стриптиз-клуб зник з того приміщення за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. І Залужний вважає, що ордер на обшук тої будівлі, де були там підземні сховища і все інше, був приводом, щоб СБУ так фактично штурмувала цей командний центр, бо не могли вони правдоподібно помилитися з місцем розташування головного військового командного центру країни. Вони це знали, мета була інша. До речі, контрнаступ 23-го року викликав широку критику з боку військових експертів за те, що він був занадто амбітним, розпочався занадто пізно, давши російським військам час для зміцнення позиції. І отут найцікавіше. Залужний підтверджує, що план, який він розробив за допомогою партнерів НАТО, провалився, оскільки Зеленський та інші посадовці не виділили необхідних ресурсів, а частину навіть перекинули Сирському на його напрямок. Початковий план полягав у тому, щоб зосередити достатньо сил в єдиному кулаку, щоб повернути собі частково окупований Запорізький регіон, де розташувалася життєво важлива атомна електростанція, потім просунутись на південь до Азовського моря, відсікти росіян, і це перерізало коридор землі, який російська армія використовувала для поповнення запасу Криму, який вона незаконно анексувала ще в 2014 році. За словами Залужного, успіх вимагав значної концентрованого нарощування військ та тактичної несподіванки. Натомість, за його словами, сили були розпорошені по великій території навмисно, що зменшило їх ударну силу. І отут найцікавіше. Його інформацію підтверджують про те, що як контрнаступ відхилився від початкового плану, який затвердив Залужний і військові НАТО, підтвердили 2 західних представника НАТО. Так,
Більше того, вони говорили на умовах анонімності, оскільки вони не уповноважені публічно виступати перед ЗМІ, але Associated Press підтверджує їх рівень компетентності. І вони підтверджують, що інформація Залужного повністю відповідає дійсності. А тут найцікавіше – дві речі. Це тільки початок. Я розумію, що незабаром Залужний вимушено буде підтверджувати і про те, як був на нього замах, коли йому телефонували з Офісу президента. 30 секунд тривала бесіда, після чого в то місце, де знаходився Залужний, він тоді знаходився особисто, на Запорізькому напрямку пролетіла ракета. Врятувала Залужного тільки одне. Він трохи змістився і плюс в дуже товсті стіни. Якщо б поранення, яке він отримав, пам'ятаєте, коли тоді росіяни розповсюджували інформацію, що Залужного вбили, все інше, його поранили. Важко, але поранили. А так от, наведення ракети, зняття Залужного, штурм Офісу, не забагато співпадінь. У мене тільки одне запитання. То в чиїх інтересах все це відбувалося? Хто ж зацікавлений в таких процесах? І напишіть самі в коментарях, чи краще стало на фронті після того, як зняли Залужного. Але пазл починає складатися. І я все більше переконую, що Залужний завадив не лише росіянам взяти Київ, а й деяким консервам реалізувати поставлене перед ними завдання. Саме тому вони і намагалися позбутися Залужного. До речі, після того, як їм це вдалося, оцініть результати на фронті. Напишіть про це в коментарях. А я буду і далі висвітлювати ці та інші теми. Дякую, що ви уважно слідкуєте за каналом, і не забувайте ставити вподобайки, коментарі, поширюйте відео і підписуйтесь. Це важливо. До речі, підписавшись, ви гарантовано не пропустите наступне відео, а ще натисніть дзвоник, тоді вам повідомлять, коли воно вийде. Також не забудьте написати, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Уважно слідкуйте за каналом. Канал висвітлює інформацію, яка, як бачите, постійно підтверджується. І, до речі, цю інформацію ані на єдиному телемарафоні, ані на інших каналах ви не почуєте. Дякую, що допомагаєте каналу. Ну і не забувайте головне – допомагати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І от тоді справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.